не знімаємо поки що. Поки що начебто не знімаємо, а може знімаємо, але дуже фігово. Так, пішло, пішла трансляція. Люди, хто з нас дивиться з наших цей, якщо трансляція перерветься, дзвоніть мені на мобільний або комусь із команди, тому що або смски кидайте хоча б. Скандують разом сила. Так, все, йдемо автономно. Зараз будемо пробувати ходити автономно і залізти десь повище. Так. Зараз чекаємо. Чекаємо. Розкрий ножки.